Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Повномасштабне вторгнення Росії лише загострило внутрішні проблеми на території країни-агресорки. І заколот Пригожина є яскравим доказом цього. Ввечері 23 червня Пригожин оголосив війну Міністерство оборони Росії на чолі з Шойгу. Він заявив, що Росвійська начебто обстріляли позиції вагнерівців у тилу і чимало найманців загинули. Уже вранці стало відомо, що найманці Вагнера захопили Ростов-на-Дону та взяли під контроль військові об'єкти в Воронежі. Ще в низці розрегіонів запровадили режим контртерористичної операції. Путін назвав Пригожина зрадником та заявив, що Кремль тримає ситуацію під контролем. Згодом ватажок Вагнера відповів і звинуватив Роск диктатора в обмані та корупції. Зараз Путін планує ліквідувати Пригожина. Джерело важливих історій, близьке до генштабу ЗСРФ, повідомило, що президент хоче уникнути зіткнень з Вагнером. У Москві ставить силовикам завдання ліквідувати голову найманців Пригожина. За словами співрозмовника, у ЗСРФ нема серйозних сил, які могли б перекрити Пригожину прохід до Москви. Путіну велика стрілянина не потрібна, тому завдання номер один – точково ліквідувати Пригожина і відірвати від нього кістяк Вагнера, пообіцявши амністію за усе це неподобство. До речі, щодо сил Пригожина. Уже майже добу йдуть неперервні колони техніки з Донбасу в Ростов, у тому числі самі нові танки, плюс у нього від 15 до 35 тисяч бойовиків у розпорядженні і ще може десятки тисяч завербувати по ходу успіхів у просуванні до Москви. Це фактично повноцінна армія. Якщо буде бажання, будуть боєприпаси і цілі саме на переворот. Усі шанси на успіх, або ж Путін виведе з України десяток своїх бригад і влаштує там десь під Москвою пекло одне з другим, поки ми доб'ємо їх армію на півдні. Продовжуємо вболівати за обидві команди, тому що обидві команди нам взагалі не друзі. Нехай наступ на оборона призведуть до серйозних втрат обох сторін, а нам буде легше. Сам диктатор, схоже, не на жарт, забоявся перевороту в РФ, адже літак Путіна, ймовірно, вилетів із Москви. Про це повідомляє моніторинговий проєкт «Білоруський гаюн» у Телеграм. За даними української розвідки, Путін естерено виїхав з Москви на Валдай, хоча прес-секретар Путіна спростував цю інформацію. До українських спецслужб надходить інформація про панічні настрої у Москві та підготовку до мінування мостів у столиці Росії. Також представник об'єднаного перехідного кабінету Білорусі з питань оборони та безпеки і засновник першої окремої ДШВ Сахашчик звернувся до білоруських військових і запропонував їм об'єднатися з метою повалення режиму Лукашенка. За його словами, саме зараз випав історичний шанс, щоб Білорусь стала європейською країною, що процвітає. Сахашчик зазначив, що проросійський шлях, яким ішла Білорусь під керівництвом Лукашенка, зайшов у глухий кут. Усі мислячі люди розуміли, що РФ, яка побудована на брехні, корупції та беззаконні, рано чи пізно розвалиться. Ми спостерігаємо початок активної фази цього процесу. Зараз Вагнер веде бої уже у Воронезькій області. Передові загони бойовиків Пригожина вийшли до околиць міста Борисоглєбськ, де розміщується склад з ядерною зброєю. Цей склад відомий також як 375-й об'єкт С 12-го управління Міноборони Росії. Про це повідомив агент військово-партизанського руху АТЕШ у лавах Вагнера. І вагнерівці, ймовірно, досягнуть успіху у спробі захопити склад зі зброєю, адже своїми силами, які перебувають на місці, Збройні сили Росії його захистити не зможуть. Поблизу складу перебуває дуже мало сил та засобів. Натомість, щоб відбити ймовірну атаку Вагнера, військовим країни-терористки необхідна значна кількість танків, артилерії та моторизованої профпіхоти. Потрібна, як зазначили ватеж, як мінімум бригада. А оскільки зараз нема вільних військ, єдиний спосіб отримати підкріплення – зняти оперативні ресурси з фронту. Тож, на думку військового партизанського руху, бої за Воронезький ядерний склад, ймовірно, призведуть до посилення ескалації бойових дій між Вагнером і Міноборони. До речі, у CNN пишуть, що наступні 24 години будуть вирішальними для Путіна. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.